Коли ми розглядаємо в залі Верховної Ради законопроекти, ми маємо абсолютно чітко розуміти самі і пояснювати суспільству, яка є мета цих законопроєктів, яка є мета цього фінансово-економічного дня у Верховній Раді. Насправді, головна мета – це зняти бар'єри на шляху інвестицій в Україну і зняти бар'єри на шляху експорту української продукції, передусім високотехнологічної, за кордон. Це дасть можливість наповнити бюджет, це дасть можливість вирівняти торгівельний баланс, зробити міцнішою гривню, а значить, будуть стабільні ціни в магазинах. Це є кінцева мета. Якщо говорити про конкретні законопроекти, то нарешті сьогодні до розгляду стоїть в тому числі законопроект, ініційований фракцією Радикальної партії, щодо детінізації валютообмінних операцій, щодо відміни штучного 2% пенсійного збору з обміну валюти, який сьогодні спричиняє шалені обсяги чорного ринку валюти в Україні. Тобто сьогодні, по суті справи, монетарна влада, національні банки та недолуга регуляція, яка сьогодні існує, вони спричиняють нелегальний ринок валюти. Ви подивіться, з одного боку є обов'язково, згідно нормативних актів, обов'язково вимагаються паспорти при обміні валюти. З іншого боку, ми бачимо, що цей механізм на практиці абсолютно не працює. Більш того, людям вигідніше йти на чорному ринку у мінял міняти долари, ніж йти легально це робити в банку. Для того, щоб це усунути, для того, щоб повернути валютообмінні операції в легальний контур економіки, для того, щоб зменшити транзакційні витрати, які при цьому виникають, ми ініціювали цей законодавчий акт, і я впевнений, що сьогодні має знайтися підтримка, бо це в інтересах української економіки, це в інтересах українського суспільства. В питаннях розвитку економіки, в питаннях створення нових робочих місць, залучення інвестицій, сприяння експорту української продукції за кордон, взагалі, на мій погляд, не може бути влади і опозиції. Тут ми маємо займати абсолютно чіткі проукраїнські позиції. Я вдячний комітету з питань фінансової і банківської діяльності за їх фахову роботу, бо ми низку фундаментальних законів там відпрацьовували. Ми бачимо, як ефективно працює комітет, тому мене особливо обурює ті заклики, які відбуваються з боку голови Національного банку пані Гонтаревої щодо нефахової роботи комітету, щодо його тенденційності. Тому це є абсолютно неприйнятним. У мене була нещодавно поважна американська делегація, з якою ми мали обговорення діяльності Національного банку. І коли я їх запитав, а як би ви дивились, якщо у вас би голова Федеральної резервної системи зробив би таку заяву, як Гонтарева зробила по відносині до фінансово-банківського комітету Ради, якщо вони таку заяву зробили по відношенню до Конгресу. І вони нічого не відповіли, бо відповідь була зрозуміла сама собою. Ще на одному стратегічному пріоритеті сьогодні стоїть законопроект про експортно-кредитне агентство, який дозволить виправити ту тенденцію, яка склалася останні роки, коли експорт падає і стає більш сировинним. Сьогодні ми маємо створити дієву систему підтримки високотехнологічного експорту, не сировинного експорту. Бо, наприклад, в Канаді експортно-кредитне агентство створює понад 60 мільярдів доларів ВВП. Сьогодні весь ВВП України співставний з цією цифрою. Тому я закликаю всіх колег по парламенті підтримати цей законопроект і нарешті розпочати експортний і інвестиційний розвиток України, а не сировинний і борговий занепад, який ми маємо сьогодні.